Є знижки на Helpex. 20% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Є знижки на Гепаргін. 10% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Друзі, Польща може повністю закрити кордон з Україною для торгівлі товарами. От такими заголовками ошелешила учора польська преса. Інформацію підхопили і українські видання. Відповідно, Україна та Польща дійсно вчора вели перемовини, але питання повного закриття кордонів не обговорювалось. Ну і, власне, заявив торговий представник України Тарас Качка про це, а що ж насправді відбувається нині зараз між Україною і Польщею на етапі перемовин, які рішення пропонуються, з якого боку і чи ухвалюються. З нами на зв'язку Тарас Качка, заступник міністра економіки, торговий представник України. Пане Тарасе, доброго ранку. Доброго ранку, Тарасе. Доброго ранку вам. Ну от, власне, ви безпосередньо вчора були учасником переговорів з міністрами розвитку і технологій Польщі і з сільського господарства Польщі. І ви сказали, що за всі 4 години такого аспекту переговорів, аспекту обговорення закриття кордонів не було. То що ж відбувається зараз? Відбувається дуже складний суспільний процес. Це не є класичні переговори, тобто це не переговори там про до якісь угоду про вільну торгівлю чи про певні параметри роботи кордону. Насправді це наша спільна робота з польськими колегами для знаходження такого рішення, при якому такі емоції, які там вирують в польському суспільстві, аграрному суспільстві, які призводять до блокування кордону, затихають і йде нормальна раціональна робота. Тому насправді в нас дуже складне завдання, і тому що ви знаєте, що протести аграрів в Польщі, вони такі тривають, наростають, тут є багато політичного контексту. І в нас, і тому заяви прем'єр-міністра Дональда Туска, інших польських політиків теж треба сприймати як частину такого суспільного діалогу з по польськими аграріями. І сьогодні в нас, я думаю, що теж буде дуже багато таких заяв, треба уважно стежити, що буде говоритися, тому що Дональд Туз зустрічається з аграрними асоціаціями, і, власне, вчора ми працювали над тим, щоб що ми можемо запропонувати. І ми можемо запропонувати достатньо дружні, взаємовигідні для українських виробників і для польських виробників механізми прозорості на кордоні, контролю за товаропотоками, які не є там якимись такими караючими там чи ще якимись там негативними для нашої економіки, але є добрими для того, щоб зняти якісь острахи польських фермерів. І це дуже така складна і дуже наповнена нюансами робота. І заяви прем'єр-міністра Польщі теж дуже дуже такі детальне. Та і те, що він вчора сказав, ми справді це моделювалося. А що, як ми закриємо весь кордон? І насправді всі розуміють, і польська сторона, і українська сторона, що це смерть для бізнесу і для економіки величезного. Тобто, на відміну від інших сусідів, ми не лише експортуємо до Польщі на 1,6 мільярда аграрної продукції, а на 4,7 мільярда ще й з промисловою. Але ми і купуємо з Польщі на 1,06 мільярда аграрної продукції, а на 6,7 мільярда промислової продукції. І через Польщу їде весь бензин, автогаз, багато фармацевтики, добрива ми купуємо в Польщі для наших аграріїв. Тобто це той кордон, який дає життя обом економікам. І це, власне, вчора прозвучало, що гіпотетично можна собі таке уявити, але на практиці з таким ризикувати не можна. І для чого це потрібно усвідомлювати? Тому що коли аграрії протестують, вони протестують, але водночас вони блокують дуже важливу торгівлю по обох сторонах кордону. І, власне, тому ми обговорюємо такі рішення, які би заспокоїли фермерів, але водночас зберегли цю торгівлю і нормальну роботу кордону. Пане Тарасе,
Ну, ви вже сказали, що це одні з найважчих перемовин взагалі, то міжнародних в вашому житті, як професіонала дипломата, економіста. Але чи є у польської сторони розуміння, що це фермери, поляки, не фермери-ентузіасти, а це особи, які їхні дії інспіровані і підживлені з боку сторонньої країни, зокрема Російської Федерації. І що ці висипані зерна українські з вагонів, яке покажуть ще раз на екрані, що нам, українцям, це болить, це просто зневага, що це споплюження нашої взагалі-то спільної історії? Треба розмежувати дві речі. Протести фермерів, які ми з ними не погоджуємося, але тим не менш це їхнє право. І ви знаєте, що фермери протестують по всій Європі. Інша – це акти вандалізму, які зараз ви показуєте на екранах. Тим більше такі зорганізовані. І що добре, це те, що уряд польський, зокрема і міністр внутрішніх справ, і міністр закордонних справ, і цілий уряд, і міністр аграрний, вони чітко зайняли позицію, що такі акти вандалізму неможливі, що до всіх цих актів проводяться активні розслідування, і всі винні будуть покарані, тому що ніхто цього толерувати не буде. І це дуже важлива річ, тому що треба розуміти, що в цій ситуації на кордоні накопичуються дуже системні протести фермерів. Це не є ситуативний протест там на один день, тому що щось було. Це накопичує, ви бачите, що від Варшави, та від Дорогуська до Лісабону, та фермери бастують, палять шини і так далі. Це велика дискусія всередині ЄС, і Україна є одним з елементів. Друга частина – це наша двостороння торгівля, то те, що нам потрібно, щоб це працювало. Ми про це з вами говорили. І третя річ, про що ви говорите, це є певні елементи, які я справді думаю, що інкрустуються та в ці протести, які починають робити такі акти вандалізму. І це дуже добре, що ми вчасно і акуратно відокремили всі ці речі. Тому, а для нас, очевидно, польська сторона, наприклад, вважає, що якщо в нас немає таких протестів, то суспільство спокійно до цього ставиться. Але ми з вами знаємо, як бурлить українське суспільство, як кожна новина нам видається, ну, просто ріже по серцю розсипане зерно, будь-кому, і фермеру, і ні. І тому дуже добре, що з польського боку теж є розуміння, що це не лише проблема заспокоєння польських фермерів, а що це насправді задача поєднати українське суспільство в подоланні цієї проблеми. І на цьому зосереджені переговори. Ну і наостанок, от питання розблокування кордону Польща-Україна. Які конкретні сценарії обговорювались? Ну, по-перше, є речі, які були озвучені публічно щодо обміну даними, щодо того, що перш ніж говорити про якийсь контроль над українською продукцією, треба заборонити імпорт російської продукції не з політичних мотивів, а з тих мотивів, що будь-яка кількість, а вона достатньо велика, кількість російської аграрної продукції на ринках ЄС – це економічна проблема. Та тому що польські фермери досить часто конкурують саме з російською продукцією, а не з українською. Це ми теж досить добре проговорювали. Ну і очевидно, найскладніший елемент – це те, як забезпечити прозорість товаропотоків. Таким чином, щоб, якщо ми говоримо, що їде 100 кілограм ковбаси з України, то це справді 100 кілограм ковбаси. Якщо ми говоримо, що вона їде в Німеччину, переконатись, що вона справді поїхала в Німеччину. Цей блок, він є найважливіший, його публічно поки обговорювати ми не будемо, тому що він наповнений нюансами, але, власне, вчора ми зрозуміли, обидві сторони, що він не може бути таким каральним для українського експорту, а що він має бути, власне, спрямований на прозорість. І це, я думаю, що за кілька днів це стане, вже можна буде представляти як такий завершений інструмент юридичний, який задовільнить і польських фермерів, і наших виробників теж. Ми вам дуже дякуємо за те, що більш детально пояснили, розставили всі крапки над «і». Будемо дійсно сподіватися, що за кілька днів вже буде більше вже дій, рішень для того, щоб нарешті вирішити це питання і поставити тут крапку. Дякуємо вам дуже. З нами на зв'язку був Тарас Качка, заступник міністра економіки, торговий представник України.